Thank you.
дивлюсь, як я проходжу битви. Тільки так проголошую зараз. Ось як я проходжу битви. Ось як я проходжу битви. Ось як я проходжу битви. Тільки так. В долині ти поруч, знаю я. За мною йдуть милість і Божа доброта. Моя зброя – це вдячність і хвала. Ось як я проходжу. Розбив силу зла на тому хресті. Дякуємо тобі, що
що ти прийшов у цей світ, що ти став подібним нам, що ти, Господь, прийшов з небес на землю, народився як дитя, та ти є цар, цар царів, ти той, кому належить уся влада. І ми сьогодні знаємо, що ми стоїмо на тобі, ми знаємо, що, Господи, твоя рука на нас, ми знаємо, що ми твої діти, ми знаємо, що так говорить твоє слово, і ми знаємо, що ти ніколи, ніколи, ніколи не залишиш нас. Це твоя обітниця. Ми дякуємо тобі, і ми сьогодні святкуємо, святкуємо цю надію, яка прийшла у світ. Усі разом. Амінь, церква. Давай прославимо Бога. Усі разом ще раз. Я хочу привітати, до речі, всіх людей, які дивляться нас онлайн, тому що, знаєте, ви не бачили, але насправді у нас вже була така дуже гаряча, потужна частина нашого зібрання, але вона відбувалася в укритті. І ми там вже, знаєте, потужно прославляли Бога, ми так молилися, що відразу тривога скінчилася. І я вважаю, що треба кожен раз так робити. І, мабуть, ви там вдома теж так само молилися про це. І домолилися, слава Богу. І я просто хочу сказати для тих людей, які дивляться нас онлайн, давайте, до речі, їх також привітаємо. Ми обов'язково пізніше викладемо повну версію всього зібрання із укриття. І ми б молилися про вас також. Тому, будь ласка, не думайте, що ми про вас забули. Ми про вас не забули, ми молилися про вас також. І ми віримо, що Господь буде діяти і в нашому житті, і в житті всієї нашої країни. Амінь. Давайте дамо гучні оплески нашому Богу, нашій прекрасній команді, яка готова нас вести в поклонінні де завгодно. Де завгодно. Скажи якийсь комплімент своєму сусідові. Привітай його з Різдвом. І можеш сідати. Ви знаєте, з одного боку у нас такий складний сезон зараз, очевидно, у всій країні. А з іншого боку, я просто думаю про те, що Господь посеред усього цього робить дуже багато неймовірних речей. І ми з вами увійшли у цей різдвяно-новорічний сезон, і він у нас розпочався дуже гаряче, тому що уже в цю п'ятницю, до речі, у нас тут відбувався теплий простір. Ви знаєте, що кожної п'ятниці ми робимо теплий простір, де люди можуть прийти, вони можуть тут підзарядити свої гаджети, вони можуть тут попоїсти смачненького супчику чи борщику, випити кави, чаю, і все це безкоштовно. Вони можуть тут зігрітися. Ми проводимо там дитячі програми для того, щоб батьки могли трошки відпочити і діткам було цікавіше. Тому це дуже класно. Я хочу подякувати усім волонтерам, які у цьому задіяні. І у нас в цю п'ятницю просто відбувалось тут неймовірне свято для дітей. Свято для дітей. І тут просто сотні дітей були. І тут були такі прекрасні ігрові зони. Тут було світло, тут було тепло. І знаєте, діти, коли просто прибігли сюди, вони настільки були щасливі, просто що вони такі гарні будівлі, тут є світло, і тут є якісь ігри, і тут їх тут, знаєте, іграшка така, печенька їх зустрічала. І вони просто як почали ганяти, бігати. Ми, в принципі, зрозуміли з волонтерами, що нам навіть не треба нічого особливого для них робити, бо вони настільки просто щасливі бути тут, нам треба просто, як знаєте, відпустити, і вони самі все зроблять. І кожна дитина, вона отримала подарунок, різдвяний подарунок. І настільки це класно. І це тільки така перша частина, група дітей, яких ми благословили. Ми будемо продовжувати це робити. Також у нас учора відбувалися наші зустрічі, різдвяні зустрічі по домівках. Дехто висилав нам такі фотографії. Слухайте, там такі столи були. Там просто у декого, знаєте, стіл ломився просто від їжі. Слава Богу, що Господь благословляє. Знаєте, у людей була можливість разом зібратися у такій сімейній атмосфері і дивитися особливе різдвяне відео, яке ми підготували заздалегідь, як подарунок від цієї нашої творчої пасторської команди. І ви знаєте, я, по-перше, я хочу сказати, що
це відео, воно буде залишатися постійно, воно буде транслюватися до кінця цього року, тому ви можете, якщо ви хочете, ви можете, ще не мали можливості, обов'язково подивіться, ми віримо, що це буде дуже сильне благословення для вашого життя, або перешліть це посилання комусь із ваших рідних, близьких, друзів, я впевнена, що це торкнеться когось, тому що, знаєте, ми не просто це робимо тільки для нас, ми робимо це для того, щоб ще хтось пізнав Ісуса Христа особисто як свого Спасителя. Тому давайте використаємо цю можливість і давайте розповсюдимо просто це відео, де тільки це можливо зробити. І ви знаєте, я хочу особливо подякувати нашій творчій команді. Нашій творчій команді і, може, людям із пасторської команди. Послухайте, хвилиночку, я хочу зробити одну річ. Якщо ви приймали участь у підготовці, якимось чином підготовці цього різдвяного відео, чи ви співали, чи робили дизайн, чи ви займалися зйомками, що б ви не робили, будь ласка, ви можете піднятися на свої ноги, щоб ми просто вас побачили. Не соромтеся. Вставайте, вставайте. Діма, що ти сидиш? Вставай. Вставайте, вставайте, друзі. Давайте поаплодуємо їм. Я знаю, що це не всіх, їх було набагато більше. Але, знаєте, я дійсно хочу подякувати вам, тому що ми робили це в неймовірних обставинах. І у нас просто сльози на очах. Дякуємо, друзі, ви можете сідати. У нас сльози на очах, тому що, знаєте, коли ми думаємо про те, в яких обставинах ми це робили, і як Господь все владнав, це просто диво Боже. Слава Богу за все. Тому що з цими відключеннями світла, із генераторами, із усім. Але все вдалося, слава Богу. Ми віримо, що сам Господь просто йшов перед цим. І знаєте, для всієї творчої команди хочу сказати, що ми в середині січня, ми хочемо зробити особливий Team Night. Ми хочемо, по-перше, і подякувати команді, і по-друге, знаєте, провести особливий час. Це ще попереду все, ми будемо більше про це говорити пізніше. А зараз це просто такий невеличкий анонс. І сьогодні ми також продовжуємо святкувати Різдво на зібранні офлайн. І з 1 січня у нас будуть особливі такі різдвяно-новорічні роздуми від наших пасторів Філа, Люсінди, Дулі. Ми будемо вигружати їх на сайті, також слідкуй за нашими соцмережами. І давайте будемо просто, там буде 5 днів роздумів, дуже класних роздумів для того, щоб, знаєте, отримати теж якийсь такий посил для нового року. Ми віримо, що Господь говорить через наших пасторів для всієї церкви. Для всієї церкви. Амінь. Тому будемо очікувати те, що Бог буде говорити. Класно. Ми будемо зараз поклонятися Богу нашими пожертвами, нашими десятинами, віддаваннями. Якщо ти сьогодні вперше на цьому зібранні, я, по-перше, хочу тебе привітати, сказати, що ми дуже раді тобі. По-друге, я хочу сказати, попросити тебе, щоб ти не відчував якогось тиску на собі, коли ми віддаємо пожертви. Тому що ми завжди віддаємо в нашій церкві добровільно, тому що ми віримо в певні біблійні принципи. Ми віддаємо таємно, ніхто не знає, хто скільки віддає, чи хтось взагалі віддає, чи не віддає. Тому що це не з приводу цього, це з приводу твоїх особистих стосунків з Богом. І знаєте, я хочу підбадьорити сьогодні нас історією, віршем. Ви пам'ятаєте, що коли народився Христос, я знаю, що наш дитячий пастор Оля Притула, вона проповідувала про це нещодавно, говориться, що три волхви чи три мудреці зі сходу, вони прийшли, вони побачили зірку, яка загорілася на небі. І ця зірка, вона вела їх до Спасителя, до місця народження Ісуса Христа. І говориться у Євангелії від Матвія, у другому розділі. Побачивши зірку, вони дуже зраділи. Коли увійшли в дім, побачили дитя з Марією, його матір'ю. І впавши ниць, вони поклонилися йому. Потім відкрили свої скарбниці і піднесли йому дари золото, ладан та смирну. Золото, ладан та смирну. Знаєте, я знаю, що і Оля вже казала про це, але просто подумайте, настільки це дійсно неймовірно, це дійсно дивно, тому що три таких здорових, мужніх, статусних чоловіка, вони знайшли десь місце, де лежить немовля. Вони прийшли і вони говориться, що вони впали ниць. Вони впали просто долу. Вони почали, вони вклонялися йому.
І потім говориться, що вони відкрили свої скарби. І вони принесли йому дарунок. І вони принесли золото, ладан і смирну. Золото, яке символізувало Ісуса Христа як царя. Це не просто був малюк, вони визнали, що перед ними цар царів. Ладан, який символізував богослужіння, яке ладан використовували в богослужінні священники. Вони визнали, що цей малюк, це не просто малюк, це священник. І в Біблії говориться, що ми маємо тепер такого первосвященника. Він не просто священник, він первосвященник. Він самий перший з усіх. Знаєте, той, в Біблії говориться, хто нас розуміє. Розуміє, через що ми проходимо. Розуміє наш біль, наші страждання, якісь спокуси, через які ми проходимо. Він все розуміє, він пройшов це до нас. Він пройшов наш шлях до нас. І говориться, що вони піднесли йому смирну, якою помазували на погребіння. І вони таким чином визнали, що Ісус Христос – це Спаситель світу, Спаситель кожного з нас, який прийшов, щоб віддати своє життя за кожного з нас, за наші гріхи, щоб спокутувати наші гріхи, щоб заплатити за наші гріхи на тому хресті. І щоб ми мали, Він вмер, щоб ми мали життя вічне. Ти знаєш, я хочу, щоб ми сьогодні, в цей день, просто нагадали собі, в чию присутність ми сьогодні прийшли. Ми не просто прийшли до людини, ми не просто прийшли святкувати, знаєте, релігійно. Ми не просто прийшли згадати про народження якогось малюка. Ми прийшли з вами, разом об'єдналися в присутність царя царів. Ми сьогодні співали в присутності нашого первосвященника, який втішає нас, який є нашим єдиним посередником між Отцем Небесним і нами, який наш шлях до Бога Небесного. Ми сьогодні прийшли в присутність нашого Спасителя, який віддав заради нас не просто якісь ресурси, життя поклав своє. Життя поклав своє, душу свою поклав заради кожного з нас. І коли ми сьогодні віддаємо, я молюся про те, щоб нашою мотивацією, справжньою мотивацією, було, знаєте, не якийсь страх, не тому, що там сусід на мене дивиться, а тому, що ми дійсно розуміємо, в чию присутність ми прийшли, тому що ми дійсно вдячні йому, тому що в нас є всередині, знаєте, оця вдячність перед Богом, перед царем царів, який прийшов особисто в наше життя і зробив те, що він зробив на тому хресті. І що ми сьогодні так само вклонилися йому до землі і вклонилися нашими віддаваннями, нашими десятинами, пожертвами, щоб його діло на цій землі продовжувало рости, зростати. Амінь? Давай зараз візьмемо в наші руки те, що ми хочемо віддати, чи ми можемо віддавати онлайн, і помолимося, і будемо віддавати. Отче Небесний, ми дякуємо тобі за твій найкращий дарунок у світі, за сина твого, якого ти віддав заради кожного з нас. І ми сьогодні віддаємо тобі ці пожертви. Ми не просто віддаємо фінанси, ми вклоняємося тобі. Наші серця вклоняються тобі. Ми довіряємо тобі. Будь ласка, Христос, продовжи через нас будувати своє царство на цій землі. Ми молимося в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Давайте будемо передавати контейнери, віддавати пожертви і прямо зараз подивимося новини церкви. Взимку кожна людина шукає тепла.
Але цього року не всі українці мають до нього доступ. Тож ангели повертаються, щоб у різдвяний сезон дарувати тепло тому, хто найбільше його потребує. Стань янголом та зігрій чиє серце. Зігріємо Україну разом. Всім привіт! Передаємо найщиріші вітання з Різдвом нашій церкві по всьому світу. Ми просто хотіли сказати, що ми любимо вас і привітати вас з Різдвом Христовим. Так. Я дуже люблю цю пору року, моя дружина також. Я люблю всі ці чудові речі, які пов'язані з Різдвом. Їсти смачну їжу, я люблю подарунки. Я впевнений, ти подаруєш мені щось особливе. Він обожнює пироги з начинкою. Насправді він з'їв пиріг прямо перед тим, як знімати це відео. Так, це правда. Це щоб підготуватися. Пиріг заверни. Кремом. Найкращий спосіб підготовки, але насправді це все з приводу Ісуса та святкування народження нашого Спасителя. І мені дуже подобається уривок з Євангелія від Луки, де ангели сповістили пастухів про цю неймовірно добру новину, яка приносить мир і Боже благовоління всьому людству. І в цей різдвяний сезон ми молимось про те, щоб Бог миру наповнив твоє серце і твоє життя, щоб ти знав, що ця добра новина, вона для твого життя, де б ти не був і що б не відбувалося, і що цей прекрасний Спаситель Ісус. Він прийшов на землю заради кожного з нас. Так, амінь. Так, амінь. На кожне слово. Церква, я просто хотіла привітати кожного з Різдвом Христовим. Ми віримо, що це буде чудовий різдвяний сезон. І сподіваюся, у тебе будуть вихідні, щоб відсвяткувати. І я просто хотіла сказати, що ми молимося, щоб за цей час ти відпочив, Бог відновив тебе та наповнив силою. І я молюся, щоб у цей різдвяний період Бог, щоб він дав тобі абсолютно нове бачення на 2023. Цей рік. У 62-му псалмі є прекрасний уривок, де написано: «Хоч би що діялось довкола, душа моя чекатиме на Бога незворушно. Лише від Нього йде моє спасіння і перемога». Я просто хочу підбадьорити тебе. Почнімо цей 2023 рік, очікуючи і покладаючи надії на нашого великого Бога. Бо я вірю, що найкращі дні ще попереду для тебе і для нашої церкви. З Різдвом Христовим! Любимо вас! Дякую за поздоровлення нашим пасторам. Будь ласка, давайте всі піднімемось, давайте помолимось. Сьогодні по всім нашій глобальній церкві ми дякуємо. Показували поздоровлення наших пасторів, і це круто. Я їм вчора надіслав невеличкий уривок нашого різдвяного служіння. От, і вони відповіли. Вони дуже пишаються тим, що у ці часи ми намагаємось зробити краще. І ми велике натхнення, слава Богу, для усієї нашої глобальної церкви. Ви натхнення для усієї нашої глобальної церкви. Амінь. Амінь. Я хочу помолитись. І ви знаєте, це останнє служіння офлайн у цьому році. І взагалі, останнє, це вже буде наступне, буде першого. Ми робимо першого онлайн-зібрання. І так, що ми були сьогодні там у цьому сховищі, це нормально. У нас такий рік. Воно так і повинно було закінчитись цей рік. Ми і там проводимо служіння, і тут проводимо. Але я відчув, що ми там якось сміливіше стали там. Ми так співали мощно з вами, да? От, і я просто думаю, що, знаєте, весь духовний світ диявола коробить, коли він бачить, як просто продовжують стояти віруючі люди. Не може він підступитись, тому що наш захист, він перевищує всі його сили, тому що на нас кров Христа. Амінь. Я хочу сьогодні помолитись, тому що, я вірю, це не просто якась релігійна подія, Різдво. Це дуже важливий день для кожної віруючої людини. І я вірю, що ми сьогодні і слово побачимо це. Амінь. Давайте помолимось. Господи, ми дякуємо тобі за цю можливість збиратись, що в нас тепло, що у нас є світло. Може, ми раніше не звертали на це увагу, але це благословіння. Те, що ми сьогодні, Боже, разом, що незважаючи ні на що, цей весь рік, який би він не був, ми триваємось разом, ми будуємо Твою церкву. Люди спасаються, життя змінюється. Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке перевищує абсолютно усе. Воно назавжди. Нехай з цього Слова сьогодні откровіння будуть у наші серця. Щоб ми змінювалися, і нехай ми більше будемо схожі на Тебе, Ісус. В ім'я Твоє молились. Амінь. Амінь. Давайте ще раз подякуємо Богові за
цей день, за Його Слово. Будь ласка, сідайте. Дякую, друзі. Дякую, команда. Ви найкращі. Біблія каже, що Бог є світло. Що робить світло, з'являючись у пітьмі? Мені здається, для нас це дуже актуальна тема. Зараз. Світло проявляє реальність. Через світло тепер ти бачиш те, що ти міг не бачити під час темряви. Саме таке відчуття з'являється у людини, яка починає вірити в Бога, яка приймає Христа своїм Спасителем. Людина починає бачити речі, які до цього були у темряві. Я говорю сьогодні про духовний світ, про духовну темряву. Люди просто не можуть бачити якісь речі, поки вони не знають Христа особисто. Амінь? І я хочу, щоб ми сьогодні уявили, що це наше життя, це як багато кімнат у квартирі. І в кожній з цих кімнат темрява. І це наша з тобою можливість принести світло у кожну цю кімнату. Одна кімната називається взаємовідносини. Одна кімната називається здоров'я. Одна кімната називається сім'я. Одна кімната називається моє воля Бога для мого життя. І ти знаєш, Бог є світло. Він може принести своє світло у кожну сферу нашого життя. Абсолютно без виключення. Абсолютно. І це важливо. І заходячи у ці комнати, так би мовити, зі світлом, ми починаємо бачити, як ця кімната влаштована, як по ній безпечно ходити, де що знаходиться. То, що ми просто народились, то, що ми просто фізичні істоти, це не означає, що ми все розуміємо. Є Бог, який створив все. І є частина духовна, є фізична. Люди вдають, що вони все розуміють, але можуть усе життя прожити у темряві, у якихось частинах свого життя. І не розуміти, чого все погано. Бог є світло. Амінь. Псалом 118, 101 вірш говорить нам: «Слово Твоє – світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї». Аби, як кажуть, було б бажання підсвітити щось у своєму житті. Було б бажання взяти це слово і знайти там це світло. От саме для цієї ситуації. От саме для цієї сфери мого життя. І ухватити за це світло. І йти кожний крок, нехай він буде освячений цим світлом. Тільки було б бажання. Тільки було б бажання. Знаючи Бога, простіше не спіткнутися. Ми не застраховані від усього, але знаючи Бога, коли ми ходимо не у темряві, а у світлі, є великий шанс, що ми не спіткнемося і не впадемо. А навіть якщо впадемо, Божа сила нас підійме. Простіше вибрати напрямок, зрозуміліше. І багато іншого. Я дуже багато раз наводив свій досвід. Після біблійного коледжу, під час коледжу, тоді він був 2 роки повної програми, і ще після цього я можу сказати, що я десь витратив мінімум 3 роки на те, щоб після того я розумів, до чого я покликаний у цьому житті. І я зараз дуже задоволений тим, що я витратив біблійний коледж час, потім я дуже багато молився, дуже читав багато. Я сьогодні класно живу. Може, не все гладко у житті, але я точно знаю, для чого я створений. Я знаю своє покликання. Люди, це таке благословення просто знати, хто ти в Бозі. Іноді люди не розуміють, це життя схоже то тут, то там. Я просто раджу кожному, нехай світло у цьому наступному році, Христа цього, Ісуса нашого, проявляється в кожну сферу нашого життя. Тому що це вкрай важливо. Якщо говорити про Різдво, то багато хто знає таке християнське свято, і можна його релігійно відсвяткувати. Однак можна дізнатися істину, яка була закладена в цю подію. Це не просто свято, це подія, у якій багато істини для нас. Розбираючи його слово, можна пролити світло на його плани, чому саме Син Божий прийшов у цей світ,
Що це означає для мене особисто? Чи це просто дата свята, чи це якась інша, чи може якесь інше бути значення для мене, щось нове я можу знайти сьогодні? І от наступні 3-4 пункти, які в мене будуть, я хочу коротко проговорити про якісь важливі речі. Перше, про що мені хочеться говорити, Божа любов. Я зараз що скажу таку річ, яка може трошки тебе здивувати, але знаєш, що у Бога немає любові. Він сам є любов. І це дуже велика різниця. У тебе є любов в житті, у мене. А він і є любов. В нього нема любові. Він сам є любов. 1 Іоанна, 4 розділ, 8 вірш говориться: той, хто не любить, Бога не пізнав, бо Бог – то любов. У цьому світі люди можуть все, що завгодно назвати любов'ю. Але перш за все, любов – то Бог. Як тобі таке трохи оновлення цієї думки під час різдвяних свят? Він є любов. Якщо у людини є любов, у мене чи у тебе, не всім, на жаль, у цьому світі сьогодні знайомо це відчуття. Для багатьох більше ненависть, вбивство. Але якщо є любов, то любов рухає тебе до справ цих відчуттів. Прояв любові, він штовхає тебе до турботи про людей. Ну неможливо просто мати любов, і щоб вона ніяк не проявлялась. Особисто, якщо ми говоримо про Божу любов, ну неможливо її приховати в собі. Ну її буде видно. Ну от Божу любов точно не можна сховати. Її буде видно, чи є вона, чи ні. Вона весь час буде виливатись у турботу, увагу, терпіння, жертви, прощення і багато чого ще. Напевно, саме це почуття любові може спонукати тебе найнаградіозніші вчинки у житті. Так? Навіть дивись зі сторони, коли ти дивишся, як батько любить свою дитину, як мама любить свою дитину, як чоловік чи жінка люблять один одного, яке в них посвячення один одному. Якщо ти бачиш ще якісь прояви любові, це все дуже круто. А тепер уяви, того, у кого не просто є любов. Бо ми можемо бути вражені людьми, які дуже люблять. Але я тобі говорю сьогодні, давай замислимось над тим, хто, у кого нема любові, а то, хто і є любов. Він є любов. Повністю, на 100%, не частково. І про найбільший прояв цієї любові написано в Біблії. Говориться від Іоанна 3 розділ. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного сина, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ти знаєш, що Бог не завжди був людиною? Тому що апостол Іоанн каже таку річ. Слово стало людиною і оселилося серед нас. Ну це ж Біблія, правильно? Тобто він став плоттю, людиною, як ти і я. Тобто він не весь час був у плоті на небі. Прийшов час, коли він вирішив, я стану як людина. Це було його рішення. І за безмежної любові до нас з тобою. Він просто вирішив, що він стане людиною. І ми бачили його славу, славу як єдинородного сина від Отця, повного благодаті та істини. Через любов до тебе і до мене він став як людина. І навіть коли воскрес, він так само був не дух. А він ходив, люди з ним спілкувались, вони розуміли, хто це. І люди, і учні. І зараз, у цей момент, він молиться за тебе. Він первосвященник. До сих пір. Він змінився. І за мене, і за тебе.
Це багато про що говорить. Про масштаб Його любові до нас. Як багато людей у твоєму житті, чи у моєму житті, ототожнюють себе з твоїми проблемами, які можуть взяти посвячення на все життя тобі допомагати. Скільки ти знаєш людей, які готові відмовитись від чогось ради тебе, заради тебе? Та не просто на день, на місяць, а назавжди. Скільки людей є у твоєму умовному оточенні, які готові за тебе віддати усе, що в них є? Я думаю, якщо і є, то дуже небагато. Як багато людей бажають увійти у твоє становище? Щось постійно жертовне робити зі свого боку для тебе? Наскільки у людини вистачить цього бажання щось весь час робити для тебе? Я тобі хочу сказати, що Господь Ісус піде з нами до кінця. Він тебе не покине. Він піде до кінця. Бо Він вже довів, Він став людиною, Він прийшов у цей світ, Він став як людиною. Він міг весь час бути на небі. Весь час. Але Він вирішив, що ні, я не залишу людину. Я прийду у цей світ, я стану як вони. Я готов на це. Я готовий на це. І знаєш, що ним рухало? Любов. Чому? Тому що Бог є любов. Бо Він і є любов. Ним рухала ця любов. Якщо людина може собі дозволити, то взяти посвяту на користь Бога, то потім відмовитись від неї, то вирішити служити, а потім вирішити вже не служити. Тому що набридло, чи некомфортно, чи хтось з людей образив, чи щось не так зробив, чи щось, якісь недосконалі люди навколо. Я хочу сказати, наш Бог не такий. Він вже як рішив бути, вирішив з нами бути, Він буде до кінця. І Він знає, з ким Він має справу. Звичайними людьми, такими, як ти і я. Він не соромиться з нами мати справу. Бог з неба, отой Бог, який створив все, Він не соромиться жити у твоєму і моєму серці сьогодні. З усіма нашими недоліками. Він не соромиться, знаєш чому? Тому що Він любов, Він любить тебе. Він і за свої... Це така любов, яка не може тебе кинути. Вона незмінна. Бо у людини може то бути до тебе любов, то не бути. В нього не так, бо Він є любов. Він не кине. Його посвята нам з тобою не на якийсь час, а назавжди. До речі, те, що Він став зараз, що Він став як ми, йому не соромно за це, я вже сказав. І це нормально, якщо нам, як людям, буде не соромно робити якісь речі заради Бога. І це нормально, якщо нам буде не соромно, як мінімум, просто сказати усім, що я віруюча людина. Це просто, йому не соромно було. І це повинно якось вплинути на кожного з нас. Якщо ми тільки Різдво сприймаємо не як релігійний обряд якийсь, а якщо ми сприймаємо це Різдво як дійсно якусь духовну річ, яка сталася. Я взагалі вірю, що Різдво саме той час, коли треба прийняти доленосні рішення. І зараз для кого це буде виклик? Я не буду питати, хто хоче для себе прийняти таке рішення, але може сьогодні саме час прийняти, сказати, Господи, з тобою раз і назавжди. І коли буде все погано, і коли буде все добре, я більше не відійду від тебе. Я більше не кину твою справу. А навіщо нам святкувати релігійно Різдво? Може, нам сьогодні треба прийняти судьбоносні рішення для себе? От тоді, як Він прийняв для себе рішення, я стану людиною. Але я хочу тобі сказати, всі рішення на користь Бога, вони благословенні.
Тож приймемо рішення на користь Бога, раз і на все життя. І ми в такому рішенні не будемо осоромленими. Ще що лякає нас іноді, що слідування за Богом може змінити наше життя. Що з'являться речі, невластиві нашому теперішньому способу життя. Амінь, з'являться. Так і буде. Дійсно. І у Ісуса так само було. Він не був до цього людиною. А він потім встав. І він розумів, що це радикальна зміна. Та більш того, він пішов на хрест, його били, страждав. Він знав це все. І щось радикально змінилось в його житті. Це нормально, якщо віруюча людина бере посвячення для Бога і щось радикально змінюється у його житті. Ну, християнство – це не просто відвідування один раз на тиждень служіння церкви. Розумієш, просто він, ну це кожний день. І це класно, слава Богу. Ми ж хочемо, щоб Бог з нами був кожного дня. Ми ж не хочемо, щоб він був тільки з нами, коли ми у неділю у церкві. Ми хочемо, щоб він в понеділок був з нами. То якщо ми цього хочемо від нього, це нормально, якщо він це хоче від нас. Ну, як мінімум, це справедливо. Амінь? Амінь. Так ось, Ісус, будучи як ми у тілі, зважився на більше, ніж просто зміни. Він вирішив пройти муки, страждання, приниження. Чи є сьогодні щось, я себе це питаю, і тебе питаю, що ти боїшся зробити заради Бога? Чи є щось сьогодні, що тобі страшно зробити заради Бога? Я думаю, у кожного з нас щось таке є. Але мені здається, що за цим стоять якісь серйозні, класні зрушення у нашому житті. Коли ми тільки якісь сміливі кроки почнемо робити на користь Бога, ми побачимо більше Його сили в нашому житті. Ми, я вірю, побачимо більше чудес. Ми побачимо більше того, Його взагалі сили Божої у нашому житті. Амінь. Яке рішення на користь Бога сьогодні нам здається складним, ніж Його рішення? Я сам собі кажу, що будь-яке рішення на користь Бога менше, ніж те, яке рішення Він прийняв на користь нашу. Хоча пастор Оля Притула проповідувала минулого тижня про усіх майже персонажів цього Різдва, але я хочу дуже коротко пройтись ще по декілька по ним, бо це дуже цікава річ. Другий пункт, про що мені хочеться казати, різні сумніви. Чи може у нашому хождінні з Богом з'явитися сумніви, нерозуміння? Як Слово Бога може спрацювати у нашому житті, обставинах? Нерозуміння взагалі, що відбувається у житті? Чи може таке бути? Може! Може таке бути. І ми зараз подивимось на сумніви безпосередньо учасників цієї події Різдва. З якими результатами вони вийшли з цих сумнівів? Я хочу порівняти маму Ісуса, Марію. І я хочу порівняти священника Захарію, який був у народі у ті дні. І Марії, і Захарії з'явився ангел. Ангел з'явився їм обом у різний час. Захарія та Єлизавета, його дружина, вони не могли мати дітей. І вони були у такому віці, коли не могли фізично мати вже дітей. Тобто логіка. Такого не може бути. Послухайте, ангел з'явився йому і каже, але ангел сказав йому, не бійся, Захарія, твоя молитва почута, твоя дружина Єлизавета народить тобі сина і назвеш його Іван. Ну це ж, вибачте, приходить не знайомий дядя Коля, який говорить йому, що в них народиться син. Це ангел приходить. А до кого він приходить? До священника. Ну це ж духовна людина, ну маєш розуміти якісь духовні речі. І він їм говорить, у вас буде син. Але вмикається логіка. Моментально вмикається логіка. Та ні. Захарія говорить, відповідає, як я дізнаюсь про це? Я вже старий. А то він не знав, що він старий. Да? І дружина моя в похилих літах. Я хочу просто сказати, що це сумніви у людини священника. Не так просто стати було священником.
І він, навіть коли ангел з ним спілкується, він цього не розуміє. Марія, до неї так само з'являється ангел. Слухай, вона говорить, Марія відповідала янголу, як же це станеться, якщо я не була з чоловіком? І у тій ситуації повинно статись диво. У Захарії і у Марії. І та ситуація потребує дива. Чи є в тебе якісь ситуації життєві, які потребують виключно дива? Я впевнений, що є вони. Впевнений. І я більш скажу тобі, Бог щось тобі говорить з цього приводу. Воно не просто потребує, а він тобі щось говорить. І я просто знаю, як і тоді, і сьогодні може бути різна реакція. Ми можемо сказати, не може такого бути. Вмикнути лише логіку. Марія так само на початку говорила, я ще не з чоловіком, я не одружена. Але різниця між ними все ж таки є. Послухай, що Марія говорить. Ось я раба Господня. Нехай усе станеться за словом твоїм. Ти знаєш, свято Різдва святкуватиме більшість людей сьогодні в країні. До речі, я дуже щасливий, що ми як країна почали більше святкувати Різдво у ці часи. Я себе відчуваю, я вже 28 років весь час не розумію цього. І там Різдво, і тут Різдво, і в один день, і в другий. Класно буде, якщо цей день залишиться таким головним Різдвом для нас. І свято Різдва сьогодні будуть святкувати усі. Різниця буде лише у тому, як кожен буде реагувати на істину цього свята. У Захарії була забрана можливість говорити. Янгол казав, тепер ти не будеш говорити. Бо він розумів, що з його вуст йдуть слова невіри. Він говорить, не будеш говорити, щоб не говорив слів невіри. Поки не народиться син, бо в мене є плани на його життя. А Марія одразу сказала, нехай буде по слову твому. І янгол пішов. І мені здається, це дуже класна картина для нас сьогодні. Тому що є якісь речі, де ми можемо сказати, Господи, не розумію, логіка не працює, не розумію до кінця, але нехай буде так, як ти говориш. І віри у цьому є велика сила. У цьому є велика сила. Амінь. У мене порада до усіх нас, до себе. Напередодні Нового року, давай вирішимо, що ми не будемо керуватись виключно нашими природними мисленнями у наступному році. І вчиняємо, і вчитимося покладатися не виключно на себе, а на природу слів і сили Бога. Не будемо керуватись нашим виключним людським мисленням, або покладатись на свою освіту, або на достовірну інформацію. Скільки б ми не почули достовірної інформації, все одно треба почути ще Бога. Давай не все брати за істину. Що б ми не почули, те станеться, там станеться, ось будущо, ось сценарій, ось такий. Слухайте, на все це ще круто було б почути, що каже Бог. І я тобі скажу, навіть якщо його слова будуть не співпадати з логікою, давайте віру покладати на його слова. Єремія, 23 розділ, 17 вірш говорить, «О Господи Боже, ти небо і землю створив великою своєю силою і простертою правицею. Нічого неможливого немає для тебе». Якщо Різдво сьогодні для когось буде це куття, картинки Ісуса у яслях, чи ще щось, це вибір кожного. Але корінь, суть вчинків всіх перших учасників або безпосередньо учасників Різдва, це була фраза фактично, нема нічого неможливого для Бога. І я хочу сьогодні кожному знати, дати таку пораду, може, у ці часи. Що таке Різдво? Як ми про нього скажемо? Це нема нічого неможливого для Бога.
Нема нічого неможливого. Я не хочу, щоб ми просто релігійно щось відсвяткували. Мені хочеться, щоб ми зрозуміли, як у ті часи для цих людей сталося таке диво, якого не могло бути. І вони всі потім зрозуміли, нічого нема неможливого для Бога. То я хочу, щоб сьогодні ми істину, щоб ця істина як світло була у нашому житті. Назови, давай кожен з нас просто про себе скаже якихось декілька ситуацій. І здається, нема виходу з них. Але ми на цю кожну ситуацію можемо сказати, нема нічого неможливого для Бога. Нема. І це наша з тобою віра. Вона повинна рушити гори в ім'я Ісуса Христа. Третє. Спаситель народився нам. Від Луки 2 розділ говориться, як Янгол прийшов до пастухів. І з'явився їм Янгол Господній, і сяйво слави Господні пролилось на них. Страх охопив пастухів. Та Янгол сказав їм: не бійтесь, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям. Тому що сьогодні в місті Давидовому народився для вас Спаситель Христос Господь. І знак вам буде такий. Ви знайдете у яслях дитину, загорнуту у полотно. Я думаю, що кожна історія різдвяна, вона включає цих персонажей. Всі ходять у якихось одежах, схожих на пастухів. Але Янгол чомусь явився і з'явився їм. Ну чому саме їм? Чому він прийшов до них? І він каже: для вас є класна звістка. І я просто думаю, це дуже яскраво свідчить про те, що ці люди повинні були відіграти якусь свою роль у Різдві. І ще що дивно, що ці люди, я просто хочу, щоб ми розуміли, хто ці люди були, вони пасли овець. Ще й ночі. Можна ж було їх загнати десь там просто, нехай там собі сидять. Вони ночі їх пасли, біля них сиділи. Взагалі говорять, ті, хто досліджують Біблію досконально, вони говорять, що ці люди, чи частина цього стаду, вони вирощували овець для жертви, приношення. Для жертвоприношення. І ця жертва, яка приноситься Богу, вона повинна бути доскональна. І коли Янгол тоді їм сказав: ви прийдете, побачите, по-перше, він сказав: Спаситель, а потім він сказав: ви підете, знайдете його замотаних. І вони такими словами сказали до цих пастухів. І це було саме такий вислів фактично. Коли пастухи, коли народжувалась маленька овечка, вони її так само замотували, тому що, щоб вона була ідеальною жертвою, навіть пошкрябин не повинно було бути на ній. І коли вони почули, що Спаситель народився, і він буде вам, як воно тут говориться, ви знайдете, вам буде, і знак вам буде такий, ви знайдете в яслях дитину, загорнуту у полотно. Для них ця мова була зрозуміла. Вони зрозуміли, це Спаситель. Він буде ідеальний, він віддасть своє життя, в нього не буде недоліків. Це як оця овечка, яку ми намагаємось зберегти для того, щоб вона була, щоб Господь прийняв її, щоб його задовольнило, його вимоги були задовільнені. Але я хочу ще одну річ сказати, мені здається, корисно для нас. Ті люди, вони зрозуміли янголів. Бо вони розумілись на тому, яка повинна бути жертва. Можна інакше сказати, вони розуміли мову Янгола. Вони розуміли цю Божу мову. Ви знаєте, що Бог може до нас звернутись так, що ми зрозуміємо. Ну, Він може так звертатись до нас. Але я хочу сказати, у Бога є мова. У Нього є своя мова. І це не Він повинен весь час підлаштовувати, щоб ми щось зрозуміли. Нам треба вчити Його мову. Тому що деякі речі він буде нам говорити, ми повинні розуміти, як це Біблія описує. І в мене є бажання на наступний рік для кожного з нас. Нехай мова Божа для нас буде більш розумілою у наступному році. Нехай вона більш розуміла десь у потаємній кімнаті, де ти краще будеш його чути. Нехай зі Слова Божого він звертається до тебе весь час. Нехай ти цю мову, цю можна жити, знаєш, у іншій країні і ніколи нікого не розуміти. Тому що всі спілкуються іншою мовою.
Якісь речі, які Бог говорить, нам не зрозумілі, але ми повинні вчити цю мову, Слово Боже. Ну неможливо просто раз на тиждень там відкрити десь Біблію і розуміти, що Бог робить. Ну неможливо десь від часу десь якісь прочитати вірш і все. Якщо ми хочемо знати Бога краще, чути Його слова, і це як урок, нехай буде з цього Різдва для нас, що ці пастухи, прості люди, але вони розумілись, які вимоги Божі. І ми повинні розуміти, які вимоги Божі. Останнє. Ми завершимо. Не пропусти Різдво. Луки, так само, це все книга Луки, перший, другий розділ. Був тоді в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був чоловіком праведним та благочестивим, чекав на утіху Ізраїлю. І Дух Святий був на ньому. І була відкрито йому Духом Святим, що він не побачить смерті, поки не побачить Христа Господнього. Керований Духом. Мені так подобаються ці речі. Керований Духом. Мені є бажання, щоб кожен з нас був керований Духом. Ти знаєш, що ми сьогодні прийшли до церкви? Це Дух Святий нас скерував сюди. Це не просто... Я вже про це не раз говорю, але це не випадковість, це не звичка. Я вірю, Дух Святий сьогодні скерував тебе і мене у Дом Божий. Що він не бачить... Керований Духом, він прийшов у храм, і коли батьки принесли дитину Ісуса, щоб зробити з ним зазвичай закону, він узяв його на руки, благословив Бога та промовив. Бо, а зараз, владико, відпусти раба твого з миром, за словом твоїм, бо побачили очі мої спасіння твоє. Одна з причин, чому Симеон не пропустив Різдво, само Різдво, тому що він вирішив присвятити своє життя Богу. Тому що він вирішив присвятити своє життя Богу. Він не пропустив Христа. Я хочу сказати, що це нормально, коли ми з вами присвячуємо своє життя для Бога. Це частина історії Різдва. Оце частина історії Різдва. Можна щось релігійно зробити, якісь речі зробити, щось поїсти. Можна побачити, які там були люди під час цього Різдва. Оці перші, як це все відбувалось? То цей Симеон не пропустив Христа, тому що він був кожного разу в Домі Божому. Тому що він приходив весь час. І я хочу, щоб наступного року ми не пропустили Христа ніде. Щоб кожен з нас взяв своє посвячення для Бога, і щоб ми нічого не втратили те, що Бог має для нас. Я вірю, що кожен віруючий повинен, взагалі кожна людина повинна зустріти в житті Христа. Кожна людина. Може, сьогодні ти вперше з нами тут, чи ти дивишся нас вперше. Сама головна ідея життя людини – це зустріти Христа в своєму житті. Ти можеш бути видатною людиною, можеш мати багато грошей. Але саме головне, що потрібно в твоєму житті, щоб відбулося так, як відбулося у житті цієї людини. Він зустрів спасіння. Він своїми очами побачив. І це наше з тобою, як віруючих, завдання оцього Христа показувати людям, щоб вони зустрічались з ним. Тому що людина, яка завдяки тобі зустрілася з Христом, повір, вона тобі буде дякувати у вічності. Амінь. І ще головне про цю, і ще одне, і на цьому будемо завершувати, і ще одне головне про Симеона. Він зустрів Ісуса, тому що його життя було праведне. Він намагався жити праведним життям. Я хочу, щоб ми з тобою не втратили через усі землетруси, які тільки навколо відбуваються, щоб ми не втратили з тобою бажання жити праведним життям. Тому що таким чином ми побачимо Бога в своєму житті. Це вкрай важлива річ. Продовжити у наступному році казати: перш за все, Господи, Твоє царство і правда Його. Все решта воно докладеться. Це лише декілька прикладів з цієї історії, але нам є чому повчитися у кожного з них. Я думаю, щось з цього для тебе сьогодні стало корисним.
Давай піднімемось всі разом. Давай помолимось. Перша молитва, я просто хочу помолитись з приводу того, що я проповідував, щоб це слово не просто стало інформативним, я хочу, щоб воно в серці щось змінило у кожного з нас. Наступне, я хочу помолитись з людьми, які вперше з нами, які до цього моменту ще, ти може знаєш, що Бог є, що Різдво є, але з Христом особисто ти не знайомий. Це можливо. Давай будемо молитись. Господи, я дякую тобі за цей день, за твоє слово. Я дякую, що це не просто була якась подія, там задіяні були просто люди зі своїми сумнівами, з якимись своїми нерозуміннями. Але дякую за те, що ти не, що ти все одно, Боже, з розумінням до цього ставишся. Боже, я дякую за ті рішення тих людей, які сказали, що нехай буде по слову твоєму. Дай нам такого ставлення до твого слова, щоб ми говорили у своєму житті, у своїх обставинах, посеред своїх якихось викликів, щоб у нас було достатньо сили сказати не так, як собі уявляю, не так, як мені простіше, а так, як слово твоє говорить. Боже, нехай наступний рік якомога більше буде рішень саме таких в нашому житті. Щоб в наступному році, кожного разу, коли чи наш досвід буде заперечувати твоєму слову, чи може якась достовірна інформація, Боже, нехай весь час ми шукаємо твого слова і покладаємось на нього в ім'я Ісуса Христа. Боже, нехай ми розуміємо у наступному році твою мову краще. Твої натяки, твій голос, щоб ми розуміли, щоб ми просто розуміли цей голос, навіть десь тихий голос. Боже, щоб ми чули, як ти своїм звертаєшся до нас у своєму дусі. Боже, я молюсь, щоб ми слово твоє полюбили з новою силою. В ім'я Ісуса Христа, дякую тобі. Дякую тобі, Господь, я дякую тобі, Ісус. Боже, я дякую тобі за те, що у нас є, як приклад, ці люди, які жили святим життям, які побачили тебе, які побачили спасіння своїми очами. Боже, я молюсь, щоб наступний рік і в нашій церкві, і в нашій країні, якомога більше людей побачили спасіння. Спасіння побачили твоє, нехай побачать тебе, Христос. Не просто за цим святом просто якусь релігію, а живого Спасителя. Боже, нехай це для кожного стане щось особисте, стосунки з тобою. В ім'я Ісуса Христа. Боже, нехай то все зло, яке навколо точиться, Боже, нехай все ти обернеш на добро, нехай люди будуть з відкритими серцями приймати твоє слово. Я дякую тобі, Боже. Я дякую тобі, Господь, за цей день, за твоє народження. Я дякую за те, що ти вирішив бути як людина. Ти прийшов у цей світ. Ти нас розумієш. Ти зараз наш первосвященник. Ти от зараз, у цей момент, ти молишся за кожного з нас до Отця. Я дякую тобі, що ти до кінця з нами. Боже, дякую, що ти є любов. І у цій любові нема меж. Дякую тобі. Дякую тобі, Господь. Дякую, Боже, благослови наступний рік. В ім'я Ісуса Христа, благослови наступний рік. Боже, нехай ми якісь приймемо свої судьбоносні рішення. Нехай щось буде змінено у наших стосунках з тобою. Боже, дай нам у цьому році щось залишити. І дай нам сміливості прийняти рішення стосовно тебе у наступному році. Боже, благослови ці рішення. Боже, просто дай зливу сил на кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа, нехай твій Дух Святий ще більше сповнює кожного з нас у наступному році. Щоб нас не очікувало, ми знаємо, що ти йдеш попереду нас. Ми знаємо, що ти йдеш попереду нас. Ми знаємо, що ти нас не полишиш, не зрадиш. Ти наш захист, ти наш щит, ти наша стіна. Кров твоя на нас, на нашому житті, Боже, дякую тобі. Дякую тобі, що ми не самотні, тому що завдяки тому, що ти віддав своє життя на тому хресті, ми сьогодні можемо бути об'єднаними з нашим Отцем Небесним. Слава тобі, Господь! Ми дякуємо тобі за цей рік, Боже. Ми дякуємо за цей рік, тому що твоя рука втримала кожного з нас, нашу країну. Ми дякуємо за все, що було, але ми віримо, Боже, що так багато усього є для життя кожного з нас окремо, для нашої церкви, для нашої країни. Боже, благослови.
Благослови, Ісус. Ми дякуємо Тобі. Нехай просто подяка за Твоє рішення прийти у цей світ. Нехай подяка просто лине до Твого престолу, Боже, щоб ми могли, щоб наші серця були сповнені вдяки за те, що Ти зробив. В ім'я Ісуса Христа молились. Амінь. Амінь. Я хочу ще одною молитвою помолитися з людьми, які не знають Ісуса особисто. І це не просто якась, знаєш, вже 100 разів сьогодні сказав, це не релігія. Це дійсно живі відносини з Богом. Якщо ти бажаєш, я не буду тебе просити вийти сюди вперед, чи я буду молитись звідси, ти будеш там, де ти є, але ми об'єднаємо цю молитву. Це молитва віри. Саме страшне він зробив на тому хресті. Я маю на увазі, саме важке, саме страшне, що було, то було на тому хресті. Уяви, нам не треба там бути. Бо він і став тою жертвою за нас. Слава тобі, Господи! Тому що за смерть, за гріх смерть, це просто істина Божа. Просто хтось повинен вмерти за будь-який гріх. От якщо ти сьогодні згрішиш, чи вчора, за цей гріх потрібна була смерть. Ісус став цією жертвою для нас. За ті гріхи, які були зроблені, за ті, які будуть зроблені, Він ідеальна жертва Божа. Він не згрішив. І уяви, це все для тебе і для мене виключно по вірі. Нам не треба, бо Він любов, бо Він хотів, щоб ми не страждали. Він хотів лише, щоб ми повірили в те, що Він зробив. Якщо в нас є ця віра в серці, якщо ми з тобою сьогодні готові просто проголосити Його Господом свого життя, нас вся церква підтримає, де б ти не був. Сьогодні твоє життя буде змінене раз і назавжди. Фізично ти залишишся тою самою людиною, але твоє серце буде змінене. В то серце війде Ісус своїм Святим Духом. Ти не уявляєш, скільки усього у Бога є для твого життя. Це лише перший крок, але це сміливий крок. Крок віри. Амінь? Я знаю, що дуже багато людей вже зробило цей крок. Але я звертаюся до тих, хто не впевнений, для тих, хто сумнівається, для тих, хто не може остаточно сказати зі 100% вірою, я спасений. Я з тобою, я до тебе звертаюсь. Я хочу, щоб зараз всі закрились, заплющили свої очі, будь ласка. Давайте схилимо свої голови. Давайте будемо молитись, не просто стояти, а молитись. Тому що якщо це, я тільки що говорив про тебе, і тобі потрібна молитва, я попрошу тебе через декілька секунд підняти руку, щоб я знав, з ким я буду молитись цією молитвою. Ми об'єднаємось, нам весь зал допоможе. Якщо я про тебе говорю, де б ти не був в цій залі, і ти хочеш зі мною зараз запросити Христа до свого життя, помолитись, дай мені знак своєю рукою, що ти будеш молитись зі мною. Дякую вам. Дякую за вашу сміливість. Дякую вам. Я бачу вашу руку. Хто ще долучиться до цих людей? Може, на балконі хтось є? Не соромтесь, це нормально. Це класне рішення. Це класне рішення. І класно, коли ми не соромимося, говоримо, я буду молитись. Якщо є, я почекаю ще декілька секунд. Може, ще хтось є у цій залі. Ми будемо молитись зараз. Але я хочу все одно, щоб це було свідоме рішення когось. Визнати це, щоб не соромитись. Це нормально. Останній заклик. Якщо до цього ти ще не дав мені знак своєю рукою, зараз це зроби, щоб я знав, чи є ще хтось у цій залі, кому потрібна ця молитва сьогодні. Дякую вам. Дякую вам за вашу сміливість. Дякую. Супер. Ми можемо поаплодувати кожному, хто сьогодні буде молитись. Якщо ти онлайн дивишся це служіння, будь ласка, так само долучайся до цієї молитви. Ми сьогодні об'єднаємось разом. Давайте будемо молитись. Особисто, якщо ти підняв свою руку, будь ласка, від щирого серця повторюй це. Амінь. Дорогий Господь, я дякую тобі за цей день у моєму житті. Я вірю, Ісус, ти віддав своє життя на тому хресті за мої гріхи. Ти помер, але на третій день ти воскрес. Ти сьогодні чуєш мою молитву. Я прошу тебе, пробач мене. Я каюсь у всіх своїх гріхах. Ісус, увійди в моє серце. Я віддаю тобі своє життя. Я проголошую з цієї години,
Ти мій Господь, ти мій Бог, і це назавжди. Я дякую тобі за спасіння, за вічне життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Давайте ще раз поаплодуємо кожному, хто молився з нами вперше. Ми аплодуємо тобі. І це, слухай, на завершення року, це саме класне рішення, яке ти можеш прийняти у цьому році, на тлі всього, що відбувається сьогодні, твій день. І я хочу, ми тебе вітаємо, у нас є подарунок для тебе, слово в фойє, ти коли вийдеш, будь ласка, візьми це у наших волонтерів і познайомся з кимось. У нас є багато чого, що ми можемо тобі запропонувати. Ми допоможемо тобі наступні кроки зробити у твоєму житті з Богом. Амінь. Амінь. Друзі, я вважаю, що у нас було дуже класне служіння сьогодні, правда? У нас ще одна пісня буде, да? У нас ще одна пісня буде, ми будемо співати. Я хочу привітати всіх з Різдвом. Я хочу привітати кожного з Новим роком, який вже зовсім скоро. Давайте триматися разом, давайте не переставати молитись за нашу країну, за один одного, за один, друг за друга, да, один за одного. Амінь. І помолимось, помолимось за наступний тиждень і 1-го числа зібрання онлайн, але потім 8-го, да, в нас буде зібрання офлайн, і там буде у нас помазання, да, буде помазання, це буде перший вікенд, це буде дуже класне служіння, тому плануй. Давайте помолимось. Господи, дякуємо тобі. Дякуємо, що ти з нами. Дякуємо, що твій Дух Святий сьогодні посеред нас. Благослови цей тиждень в ім'я Ісуса Христа. Нехай усі плани ворога будуть зруйновані в ім'я Ісуса Христа. Нехай твоя потужна сила діє у цій нації, у цій країні, у кожному з нас, у твоїй церкві. Боже, ми молимось за наших дітей, за наших батьків, ми молимось за наші роботи. Я молюсь за воїнів нашої країни. Боже, бережи життя кожного надприродньо. Боже, я молюсь за керівництво нашої країни. Боже, дай їм неймовірних сил в ім'я Ісуса Христа, мудрості. Боже, ми віддаємо все у твої руки і дякуємо тобі наперед. В ім'я твого молились. Амінь. Церква, будьте благословені. Всім класного тижня. Відкрив
дякуємо тобі, наш Бог, ми славимо тебе. Церква, ми були раді вас бачити всіх ще раз із Різдвом. І з Богом рушаємо в Новий рік. Побачимось! Thank you.